Сьогодні будемо аналізувати, зокрема, справи військові в марафоні «Незламна країна». Я нагадаю також, що ви можете на ютуб-сторінці нашій знайти ще трансляцію з Києво-Печерської лаври, долучатися там теж кожного дня, доволі гаряче буває. Отож, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус каже, що операції Збройних сил України на території Росії є цілком допустимими і нічого надзвичайного в тому не буде, якщо Україна такі операції проведе. Також підсумовуємо ми засідання контактної групи з допомоги України і не тільки. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, мої вітання вам. Добрий ранок, слава Україні. Героям слава. Мені було доволі неочікувано читати таку заяву міністра оборони та ще Німеччини, яка постійно метається між допомогою, між зволіканням, між, можливо, не так сильно треба Росію бити в санкціях і все інше. І тут каже, що нічого страшного, українці мають право, там, умовно кажучи, бомбити якісь авіабази на території Росії. Зміна риторики? І як ви це взагалі сприймаєте? Ну, дійсно, від міністра оборони Німеччини це чути було приємно, так скажемо, тому що, власне, зміна риторики в цілому відбулася вже досить давно, з півроку, якщо не більше, а коли американський і голова комітету начальників штабів і міністр оборони неодноразово наголошували на те, що російські військові об'єкти, з яких здійснюється злет там літаків, з яких запускаються ракети, які є тиловими об'єктами Збройних сил Російської Федерації, є законними цілями для українських Збройних сил. Цьому передувала досить така гаряча, так скажемо, дискусія, коли українські військові, українські дипломати переконували своїх заокеанських партнерів. Втім, от американці вже півроку це твердять. Єдине, що вони поки що заявляють, що Україна має право і буде здійснювати удари по території, по військових об'єктах на території Росії, але вона це не буде здійснювати американською зброєю, що українців достатньо засобів для ураження таких цілей з застосуваннями власних засобів і з власної зброї. Ну і ми сподіваємося, що бавовна на окупованих територіях і бавовна на російській землі буде квітнути і далі. Підсумки засідання контактної групи з питань оборони України, як вона називається, або «Рамштайн» простіше. Що ми можемо сказати зараз? Тобто йде мова про посилення нашої протиповітряної оборони. Це головне було питання обговорення, чи не тільки? Ну, не тільки. Звісно, в Україні багато хто вчергово чекав, що буде такий собі літаковий «Рамштайн», літаковий «Союз». Ну, втім, прагматики розуміли, що зараз про це ще не йдеться. І основне буде обговорюватись – це та зброя, яка необхідна Україні для контрнаступу. Зброя і озброєння. Тобто, перше діло – боєприпаси. І дійсно, мова йшла про боєприпаси для звичайної артилерії, для ствольної артилерії, для хаймарсів. І важливо, що про боєприпаси для систем протиповітряної оборони і, власне, системи протиповітряної оборони. Тому що, очевидно, потреба в засобах ППО наростає лавиноподібно, незважаючи на ті, от навіть останніми буквально тижнями, що надійшли до нас системи Patriot, бо цього явно недостатньо. Другий момент – це продовження так званого танкового «Рамштайну», танкової коаліції, і не тільки в плані постачання нових озброєнь, обіцянок постачання. Американці скорочують терміни підготовки своїх танків, там дійсно були надто розтягнуті терміни, а також вже проявляється така перспектива десь у серпні-вересні отримати три десятки «Абрамсів», перші три десятки «Абрамсів», я підкреслю, по «Леопардам» першим,
по іншим танкам і броньованих машинам. Цілий комплекс обіцянок, так скажемо, ми отримали. І що немаловажно, не тільки поставки озброєнь, а і ремонти їх обслуговування. От, власне, тут буде в мене детальніше питання. Вимальовується новий такий ракурс співпраці, коли створюються спеціальні хаби в тій чи іншій країні, яка має межі з Україною, там Румунія, Польща, хто ще у нас долучився, вже не пригадаю. Словаччина. Словаччина теж. Тобто кожна країна каже, я буду відповідати за ремонт отакої-то техніки, правильно? Ну, це навіть ширше. Треба зрозуміти, от, ну, коли підписали зараз Німеччина, Україна і Польща меморандум про ремонт в Польщі леопардів. Тобто Польща надає певні виробничі потужності, Україна своїх працівників, а і що дуже важливо, надає свої технології, свої комплектуючі, своє обладнання Німеччина. Адже це німецькі танки і вона знає, як їх ремонтувати, знає технологічні процеси. Те ж саме приблизно було, коли відкривали підприємство по ремонту гаубиць самоходних артилерійських установок у Словаччині. Там теж такий основний уклон робився на панцергаубиці. І те, ну, в принципі, процес напрацьований вже. Німці надають технології, ми надаємо робочу силу, словаки надають приміщення і там інженерний технічний персонал. Подібне підприємство вже також створюється, можливо, вже і діє по ремонту мардерів, інших бронетранспортерів і бойових машин піхоти в Румунії. І це може бути не тільки в військовому плані, в воєнному плані важливо, але і в контексті подальшого воєнно-технічного співробітництва ці тимчасові хаби можуть зрештою колись перерости на постійно діючі такі спільні підприємства України з державами-партнерами. Ми бачимо і аналізуємо заяви, зокрема, закордонних політиків і військових. Зокрема, якщо проаналізувати заяви міністра оборони Британії, то він каже, що в цьому році війна там Росії проти України не завершиться і треба будувати якісь довготермінові плани з підтримки України. Чи погоджуєтеся ви з такими словами, по-перше, міністра оборони, і по-друге, чи є ці довготермінові плани? Тобто не тільки там на наступні 3 місяці, а й до кінця року, і очевидно, що, мабуть, і на наступний доведеться таке будувати. Ну, дійсно, таке важке питання. Не складне, але важке. І всі українці хотіли б, щоб війна завершилася як можна швидше, найближчі місяці. Багатьох дуже великі надії на очікуваний контрнаступ Збройних сил України. Але перше, треба зрозуміти, що навіть якщо ми вийдемо на кордони України, війна насправді ж не завершиться. Насправді, ну от вийшли ми на кордони на Чернігівщині і Сумщині. І що? Це залишається не лінія кордону залишається не кордоном, а лінією зіткнення. Ворожі диверсійні розвідувальні групи проникають. Коли диверсійно-розвідувальні групи, а коли цілі підрозділи здійснюють наступальні операції, бомбардування, обстріли, нашим хлопцям доводиться відповідати противнику тою ж монетою, знищувати угруповання противника, які на прикордонних територіях з'являються, намагаються проникнути на нашу землю. І так ще триватиме невідомо скільки. Інший момент, знову ж, коли ми говоримо про український контрнаступ, як він обернеться, ну це передбачити дуже складно насправді. Тобто, чи це буде стратегічний успіх, наступ, який перейде в інший етап наступу, чи він матиме обмежений оперативний успіх, теж залежить не тільки від нас, а це боротьба двох сторін. І тому очевидно, що треба
треба сподіватись на вірити в краще, але сподіватись на гірше. Тому і ми, і наші партнери розглядаємо варіант тривалого конфлікту. І ціла низка тих заходів, яких здійснюють наші партнери, в тому числі, вони розраховані на велику перспективу. Коли говорять про мільйон боєприпасів наші європейські партнери, це щонайменше на рік. Ще на рік програма, і вона тільки розганяється. Те ж саме боєприпасна програма Сполучених Штатів. Вона тільки набирає оберти. Подивіться про поставкам озброєння. Ми хочемо от швидко зараз, прямо от сьогодні і зараз. Втім, багато наших партнерів говорять, ні, ми це зможемо поставити восени, а можемо це після осені, на зиму. Власне кажучи, ціла низка програм розраховані на рік і більше. І це тільки сьогоднішній етап. Очевидно, буде це тривати. І зрозуміло, що це буде тривати. З одного боку, якщо нам вдасться завершити війну, вийти на свої кордони досить швидко, це дуже добре. І ті поставки, які триватимуть, підуть на відновлення наших Збройних сил, нарощування їхнього потенціалу, щоб стримувати ворога. Якщо успіху ми все одно доб'ємось, якщо ми не завершимо війну в цьому році, то вже заділ на наступний рік вже є, і він буде нарощуватися. Зрозуміло. Буквально останні дві хвилинки. Давайте проаналізуємо цю ніч, як вона минула в нас в Україні. Знову шахедні нальоти були. Зокрема, 4 шахеди збили наша протиповітряна оборона. І ми бачимо, що вночі, в принципі, атаки на той чи інший регіон, вони повторюються. Ваш аналіз за цих останніх днів кілька? Ну, бачите, не тільки ніч, вже третю ніч ворог намагається атакувати шахедами. Очевидно, він отримав нову партію цих безпілотників, і наші хлопці на чеку. І другий момент, це може свідчити про підготовку більш широких ударів. Наші розвідники, наші військові спостерігають нарощування угруповання ракетоносіїв в Чорному морі, спостерігають, що за готовністю носіїв ракет Х-22 Х-555 на російських аеродромах до бойового застосування. Треба бути готовими і не нехтувати сигналами повітряних тривог. Я вам дуже дякую за те, що були з нами на зв'язку. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21».